Розуміємо, що ситуація надзвичайно тривожна і небезпечна, ну тому що ворог фактично анонсував удари по ось лікарням, одна із яких дитяча, які розташовані на вулиці Богатирській. Ну і розуміємо, що це абсолютна провокація ворога. Все те, що вони говорять, не відповідає дійсності. Жодні військові там не переховуються, які причетні до якихось терористичних дій, які нібито мали бути здійснені на території Білорусі. Це все, аби для того використати соціальну інфраструктуру, ну ось виправдати свою агресію для удару по соціальній інфраструктурі нашого міста. По медичному закладу, на секундочку, так, дитячій лікарні. Ну і так само ми зазначимо, що місто зверталося і до Служби безпеки України, і до Міністерства охорони здоров'я за допомогою, ну і так само поінформувало про ті заходи, які вживаються для збереження життя і здоров'я пацієнтів, персоналу лікарень і дітей, які там перебувають. Бачимо зараз пана мера, який прибув на місце події. Ну, розуміємо, що зараз буквально з хвилини на хвилину зможемо почути пряму мову і якісь більш детальні роз'яснення. Ну, тому, друзі, вся увага на екран. Так, так, ми можемо побачити прямо зараз. Слухаємо. Відео, на якому агресор безпосередньо погрожує ударом по нашому медичному закладу, навіть називають адресу, вулиця Богатирська, тут знаходиться дитяча лікарня, мотивуючи тим, що тут перебувають військові, можете зайти, подивитись, в лікарні перебувають виключно пацієнти, які лікуються тут. Для того, щоб забезпечити, тому що безпека – це ключове питання, забезпечити безпеку дітей, персоналу, ми робимо зараз терміново. Переводимо в інші лікувальні заклади наших дітей, пацієнтів. Також ми співпрацюємо з правоохоронними органами і службами безпеки. І отримуючи зворотню інформацію від служб безпеки, ми зможемо вже чітко сказати, коли діти зможуть повернутися в цей медичний заклад. Але ще раз хочу наголосити, що ризикувати життям наших дітей ми не можемо. Це ключове і виключно відштовхуйтесь від цієї інформації. Ми робимо зараз все для того, щоб перевести пацієнтів в інші медичні заклади. Ще декілька, думаю, годину, я думаю, що... Я думаю, що за півгодини ми справимося. Якщо додаткове питання, зараз пані Євгенія, це головний лікар дитячої клініки на вулиці Богатирській, будь ласка. Як вас звати? Євгенія Григорєва. Скільки дітей перебувало станом на сьогодні в лікарні і який це вік? Це конфіденційна інформація. Всі дітки, які потребували переведення з відповідними патологіями, переведені в інші лікувальні заклади. Чи будуть з ними разом переведений персонал? Обов'язково, да, персонал весь супроводжує дітей. Чи евакуйовуєте медичне обладнання? Медичне обладнання зараз буде прийняте рішення після евакуації дітей. Хтось додому забирав також дітей, ну, не тільки медичні заклади. Діти були переведені відповідно до наказу в лікувальні заклади. Додому нікого не випускали? Ні. Що подумали, коли з'явилася така інформація? Бо це подумали про евакуацію. Євгенія Григорєва. Скажіть, чи можемо ми це зараз поширювати і наживо вмикатися, можливо, без назв лікарень і так далі? Я думаю, що це не таємниця. Це вже набрало наголос і засобах масової інформації. Пряма погроза ударом по клінічній клініці, дитячій клініці номер 1, тут на вулиці Богатирській. Тому я думаю, що ви можете цю інформацію поширити. Таємниці нема, але ми робимо все для того, щоб забезпечити, ще раз хочу наголосити, всіми послугами, безпеку наших пацієнтів, особливо дітей, медичного персоналу. Тобто робимо і співпрацюємо також з правоохоронними органами, з спецслужбами для того, щоб координувати наші дії, це перше. Ну і зможемо вже говорити про повернення до нормальної роботи після тої інформації, коли ми зможемо отримати так зване зелене світло від відповідних органів. Так,
давайте не говорити про кількість. Да, чому це таємно? Чому це за... Ми наразі проводиться евакуація, і остаточну інформацію ми вам можемо надати через півгодини. Угу. Тобто про кількість дітей, да, після цього? Чи це єдина лікарня, яка евакуюється, чи є ще одна? Інформація, яка пролунала про відвертою погрозою, це стосувалося клініки номер 1, дитячої клініки, де ми зараз знаходимося. Да, працюємо.